Загалом молоді знайти роботу не просто кругом, не тільки в Україні, це загальносвітовий тренд. Наприклад, якщо брати Євросоюз, в Іспанії є велика проблема з працевлаштуванням молоді. Дуже багато іспанців їдуть за межі своєї країни в Англію, Францію. І молодь, яка закінчує вузи в Україні, вона дуже часто залишається без роботи і без якихось таких серйозних варіантів заробітку. В цьому є дві причини. Перша причина – це традиційна нерозбірливість української молоді у виборі своєї спеціальності. Дуже багато українських випускників працюють не за фахом. Немає точної статистики на цей рахунок, але я впевнений, що цей відсоток значно більший, ніж відсоток людей, які працюють не за фахом із, наприклад, Євросоюзу. Основними причинами цього є бажання українців дати освіту молоді за будь-яку ціну. Батьки відправляють своїх дітей навчатися, відправляють їх навчатися на модні спеціальності, розраховуючи, що потім ця спеціальність буде приносити дитині гроші. Але коли людина не має здібностей в даній спеціальності, коли вона не має зацікавленості в цій роботі, то, звичайно, така людина не досягне якихось серйозних успіхів. І тому молоді люди, закінчивши навчання, розуміють, що те, чому вони навчалися 5-6 років, це не їхнє. І виходячи з вузу, вони не мають ні нормальної кваліфікації, ні бажання працювати по цій спеціальності. І починаються, знову ж таки, пошуки себе. І друга причина в тому, що ці пошуки себе, вони дуже часто натикаються на амбіції молодих людей. Дуже часто молода людина хоче не просто роботу, а хоче роботу за великі гроші і з наданням якогось гарного соціального статусу. Такого немає. Такого немає ні в нас, ні в Британії, ні в Франції. Молоді люди, які починають свій трудовий шлях, мають заробити собі авторитет, мають заробити собі ім'я, мають заробити собі якийсь досвід роботи. Бо коли HR-менеджери розглядають резюме людей, що присилаються на ті вакансії, які в них розміщені, вони хочуть в першу чергу бачити досвід роботи. Хоча б 2-3 роки досвіду роботи в конкретній якійсь сфері діяльності. Якщо цього досвіду роботи немає, то про гарно оплачувану роботу можна не думати. Ну, якщо ти, наприклад, не айтішник. Я завжди рекомендую студентам в першу чергу починати працювати ще тоді, коли вони навчаються в вузі. І краще всього працювати за своєю спеціальністю. Коли людина вчиться на 3-му, 4-му, 5-му курсах, в неї зазвичай вже з'являється якийсь вільний час, який вона може присвячувати роботі. Хай це буде не повний день, хай це буде кілька годин на тиждень. Але це вже досвід, це вже зв'язки в професійному середовищі. Крім того, роботодавці дуже охоче наймають саме тих людей, які працювали під час навчання. Коли студент працює під час навчання, це говорить про те, що він цілеспрямований, він працездатний, він любить працювати. Це завжди плюс для роботодавця.